Так, отже, що нас чекає? Значить, ну, я знов, як я вже попереджав на лабораторних, Макс, перестань реготати. Значить, у нас курс, який складається з досягнень криптоаналізу за останні 25 років. І літератури з нього нема взагалі жодної, окрім статей. І цих статей дуже багато. Значить, наразі є одна єдина книжка. Але вона, ну, по-перше, накриває матеріал лише першої половини нашого курсу, а по-друге, вона його не дублює, вона його доповнює. Тобто цю книжку я рекомендую для того, щоб зрозуміти дрібні деталі. Вона, ну, автори намагались розповісти диференціальний та лінійний криптоаналіз для дитсадочків. Ось. Ну, їм більш-менш вдалося це зрозуміло. Ось. Ну, знов-таки, тому я це все пишу на відео, тому я це все викладаю. Тому що, ну, скільки нас тут час треба, так? Так, записали? Що нас чекає? Перша половина нашого курсу – це те, що ми будемо називати атаками останнього раунду. Зараз ми повертаємося на терен асиметричної криптографії. Ми будемо атакувати блокові шифри. І для цього мені потрібно дуже багато всякого формалізму. Але ви самі побачите, що насправді, ну, як це, воно все будується із соломи та паличок, але працює напрочуд чудово при цьому. Ось. Тобто правовірні математики, вони будуть хапатись за голову і казати, що як це так, як воно взагалі може так працювати. Ви ще не забанили усіх таксистів? Так. Ну, для того, щоб сформулювати саму задачу, яку ми будемо розв'язувати перші лекції 10, ми будемо вводити всі формальні визначення, які нам потрібні. Перше, шифруюче перетворення. Відображення з множини відкритих текстів X та множини ключів K у множину шифру текстів Y. Так, знову, X – це відкриті тексти. Шифротексти. Ми минулого року дуже довго сперечалися, як цей термін українською звучить. Ми зійшлися на тому, що шифротексти – це найкращий варіант. І К – це ключі. А, і це відображення буде шифруючим перетворенням, якщо будуть виконуватись дві додаткові вимоги. Перша. Для кожного фіксованого К у нас буде існувати обернене відображення. Тобто існує таке відображення множини Y та множини K у множину X,
чи для довільного ікса. Виконується таке співвідношення. Як ми називаємо таке відображення? Якщо F – це шифруюче відображення, то G? Розшифровуючи. Де шифруючи, якщо він від ключа залежить, так? Ось. Тобто ми повинні вміти в зворотній бік також перетворювати. Так? Ми повинні вміти розшифровувати. І друга вимога, вона не така обов'язкова, але ми її будемо вимагати. Наше відображення F повинно ефективно обчислюватися. Тобто це не повинно бути алгоритм, що там зводиться до повного перебору множин ігреків з пошуком того, який нам потрібно. Значить, знов таки, для математичної формалізації ця вимога не потрібна, але вона нам потрібна для того, щоб краще жити. А далі ми будемо розглядати один єдиний частковий випадок шифруючих відображень. Це коли в нас множини відкритих текстів та шифротекстів – це просто n-бітні вектори. І в цьому випадку ми будемо звати таке шифруюче відображення блоковим шифром. Да? Пам'ятаєте, що таке блоковий шифр? І що таке потоковий шифр? Ну, добре. Тобто ми фіксуємо, що у нас вхідні тексти, вхідні повідомлення – це просто бітові вектори фіксованої довжини, і перетворюються вони у бітові вектори такої самої довжини. І тоді ми це будемо звати блоковим шифром. Для потокового шифру там вхідні повідомлення можуть бути довільної довжини, а шифруюче перетворення в половині випадків взагалі не залежить від входу. Це просто генератор гами, яка ксеріться з текстом. Да, або якщо це шифри з самосинхронізації, то там воно залежить від шифротексту. Тобто там, ну, не так все просто. Так, з цим все зрозуміло, так? Мабуть, зараз я зроблю дуже погану штуку, бо я це все витру, а воно буде мокре. Мабуть, треба писати півдошки на півдошки, щоб воно сохло. Так, що ви пам'ятаєте про блокові шифри? Ну, Макс нічого не пам'ятає. Добре. Як ми будуємо блокові шифри? Як ми будували DES, як ми будували AES, ГОСТ, Калину? Схема Фейстеля або... СП-мережі. Але загальний принцип побудови. Ітеративність. Так. Тобто ми пам'ятаємо, ми повинні використовувати diffusion and confusion, розсіювання та перемішування, але у вас не може бути шифруюче перетворення, яке одночасно має ці обидві властивості, бо вони конфліктують одне з одним. Тому ми використовуємо ітеративний принцип, перемежуючи перетворення, прості зламані перетворення, які можуть надавати нам розсіювання, і перетворення, які можуть надавати перемішування і багато разів. І воно утворює великий-великий ітеративний шифр. Ну то зараз нехай F1, F2, FR – це шифруюче перетворення. Ну, навіть блоки до шифру. Будемо вважати для простоти, що множина ключів у них однакова. Ага, я хотів писати на півдошки, так? R-раундовим ітеративним блоковим шифром ми будемо називати композицію цих перетворень. Thank you.
сам збиток відображення є. Будемо вже писати ось так. Яке просто будує. Іде в нас ключка, це просто лапка з R-ключів. Да? Знову таки схематично. І іноді значно більш зрозуміло, ніж формула, можна це представити картинкою. То на вході йде повідомлення X. Ключка 1, подається на шифруюче перетворення F1. Результат подаємо на шифруюче перетворення F2 і дію ключа K2. Ну і нарешті останній раунд шифрування. І одержуємо шифр текст Y. Це все повинні десь там на якомусь підсвідомому рівні пам'ятати. Що про це треба сказати? Щодо ключів. Значить, зафіксуйте, будь ласка. Всі уди надалі ми будемо вважати, що наші раундові ключі K1, K2, KR обираються випадково, рівно і ймовірно, та незалежно один від одного. Тобто це модельне припущення. Раундові ключі, випадкові, рівно і ймовірно, незалежно. Якщо ви пам'ятаєте хоч якийсь блоковий шифр, який в реальності використовується, там такого нема, там всі раундові ключі, вони генеруються певною процедурою, ключовим розкладом з деякого мастер-ключа, так? З нового ключа шифрувати. Але ці ключові розклади намагаються підібрати таким чином, щоб ці раундові ключі вони були статистично нерозрізнювані від послідовності незалежних випадкових рівноймовірних. Не завжди це вдається, але намагаються. А для нас це буде модельне припущення. Тобто це насправді модель блокового шифру ітеративного. І в якості модельного припущення ми вважаємо, що ці ключі саме такі, як я сказав. Так, ще занотуйте. Якщо всі ці раундові перетворення є однаковими, то ми будемо казати, що це однорідний блоковий шифр. Раунди однакові, то ми кажемо, що шифр однорідний. Якщо є шифри, в якому раунди різні, то це буде не однорідний шифр. Існують приклади, як таких, так і інших. Так, що нам ще з цього треба? Ми ще з цією картинкою та цим визначенням пов'яжемо певні призначення. Це буде послідовність x0, x1, xr, де в нас x0 – це просто вхідне повідомлення, x1 – це результат шифрування після першого раунду, x2 – результат шифрування після другого раунду,
XR-1, після R-1, і Y, це власне XR, і того вишифрує текст. Тобто X, і це буде FI від ключа за I, тут X і мінус Y. Макс, що ти хочеш? На пари до зірки треба приходити підготовленим. Так, чи все вам зрозуміло? Да? Добре. Тільки зараз це я витру. Поки воно сохне. Що ми наразі будемо робити? Ми будемо шукати оцей ключ. Власне, чому воно і зветься атака останнього раунду? Насправді це статистичні атаки на ключі останнього раунду. Ось. Значить, як це відбувається? Чому саме цей ключ? Ну, по-перше, якщо я намагатимусь знайти ключі повним перебором, ну, то треба перебирати одночасно всі раундові ключі, а їх забагато. Тобто ми не можемо собі дозволити таке задоволення. Але якщо в мене буде атака, яка буде ламати лише останній ключ, скажімо, навіть повним перебором, але лише останній, то я поламаю, знайду цей останній ключ, викину останній раунд шифрування. Таким самим чином поламаю передостанній раундовий ключ. І навіть в цьому підході у вас замість того, щоб множити складність перебору, ви його будете додавати. Ну і скажімо, у вас буде перебір, там, якщо раундові ключі там 32 біти, то це буде не 2 в степені 32R, а R помножити на 2 в 32. А 2 в 32 насправді вже можна перебирати, ну скільки там, на 4 секунди на компі перебирається. Ось. Якщо то 2 в 64, ну так, це вже складнесенько, але ще можна. Так. Тобто наявність таких атак, вона дозволяє, ну, фактично брутфорсити пошук ключа, але оптимальним чином. А не так, щоб в лоб. Ось. Як це робити? Ну, як би нам того не хотілося, але блокові шифри, вони не є випадковими перетвореннями. Тобто вони відрізняються від ідеальних випадкових функцій, що щось там повертовують, повертають істинно випадкові значення. Тому завжди існує певні статистики, що будуть відрізнятися від рівної ймовірно. Що таке статистика? О, функція від виборки, так? Тобто, якщо ми знайдемо якусь особливість, виражену в статистичній формі, у нашого блокового шифру, і розподіл цієї статистики буде відрізнятися від рівної ймовірного, то ми можемо, накопичивши певну кількість відкритих текстів та відповідних їм шифру текстів, оцінити розподіл цієї статистики і сформулювати, який буде, повинен розподіл бути, якщо ви вгадали це значення, і який він повинен бути, якщо ви його не вгадали. Ну, отже, маємо. Загальну схему статистичної атаки на ключ останнього раунду. І фактично, все, що я буду вам розповідати далі, диференціальний криптоаналіз, модифікації диференціального криптоаналізу, лінійний криптоаналіз, модифікації лінійного криптоаналізу, інтегральний криптоаналіз і все, на що в мене вистачить часу, це все буде укладатись у цю схему. Тому що воно буде відрізнятися фактично лише пунктом номер 0. По-перше, нам потрібна статистика.
Нам потрібна певна статистика, що залежить від кількості раундів, звичайно. Ось. Що обчислюється одночасно по тому, що ми маємо, а маємо ми вхідні тексти відкриті і відповідні шифротексти. І розподіл якої відрізняється від рівної мови. Чому це важливо? Зараз побачите. Так. Тоді, якщо ви маєте це по статистику, то це фактично аналітичні предобчислення. Так? Ви аналізуєте структуру вашого шифру і намагаєтесь таку статистику відібрати. Якщо ви її вже маєте, якщо ви маєте її розподіл, то на першому етапі ви просто накопичуєте певну кількість відкритих текстів та відповідних їм шифротекстів. Наразі я нічого не кажу про те, як ви це накопичуєте, бо там відрізняються методи. Ну, але при цьому Y – це завжди шифротекст, що відповідає X. Ключка фіксований, але невідомий. Друге. Для кожної такої пари... Ні. Для кожного кандидата у значення ключа КР ми з цього Y розшифровуємо його на один раунд назад і одержуємо цей проміжний шифротекст XR-1. Тобто, фактично, тут ми перебираємо значення ключа КР того, і з кожного такого Y можемо розшифрувати на один раунд назад, тому що ми знаємо це значення ключа КР, і одержуємо певне значення X-1. З набору цих значень ми можемо обчислити вибірковий розподіл у статистики R. Я буду позначати його R з кришечкою, тому що він вибірковий, не теоретичний. Обчислюється він для R-1 раунду. На оцих масивах даних, які в нас є. Тобто на відкритих текстах X та того, що ми одержали в якості проміжного шифротексту R-1. А далі що ми маємо? Якщо ви вгадали значення ключа КР, то ви дійсно розшифрували на один раунд назад. І ви дійсно одержали правильне значення XR-1. Тому оцей вибірковий розподіл буде відповідати чому? Ну, власне, теоретичному розподілу, який ми очікуємо від цієї вибірки R. Мабуть, треба щось таке витерти. Дашка Молата. Як це було в класичному фільмі, так? Маловато королівство, розгулятися негде. Значить, якщо значення ключа КР вірне, справді, мабуть, вірне – це правильне слово, так? Якщо ви вгадали значення ключа, то ви фактично повинні одержати такий розподіл, який очікуєте від статистики R на R-1 раунд. Так.
Але якщо значення ключа, яке ви розглядаєте, є невірне, то що ви фактично зробили? Замість того, щоб розшифрувати на один раунд, ви тут застосували ще раз перетворення FR мінус перше, так, зворотнє перетворення, з якимось невідомим ключем. Випадковим, фактично. Тобто, замість того, щоб розшифрувати на один раунд, ви фактично ще зашифрували на один раунд. Причому, ну, тут щось таке невідоме. Ну, але я можу якось стверджувати, що... чомусь, так? Ну, ми насправді не знаємо, який ми держимо розподіл. Ось. Якщо ось це зворотнє перетворення буде дуже співпадати з нашим основним перетворенням, як це до схеми Фейстеля відбувається, так? Там зворотнє перетворення таке саме, як і основне. То там буде статистика R від R плюс 1 раунду. Так? Якщо це якась СП-мережа, то там буде не так. Там буде якась інша, мабуть, статистика, бо там інше перетворення буде. Ось, і зараз ми це розглянемо. Але наразі, що ми маємо в третьому пункті? Після лекції Кузнецова, ви вже повинні таке казати. А, це ж нова лазба. Що це? Так. Це вже в голові переплеталося. Що це таке? Добре, три семестри Дороговцева. Згадуйте. Це конкретно це другий семестр. І ви це робили в лабі з генератором Джифі. У вас є вибірковий розподіл. У вас є два теоретичних розподіли. Ви повинні встановити, до якого саме теоретичного розподілу належить ваш вибірковий. Задача розрізнення гіпотез. Зараз ми її більш коректно сформулюємо. Але, ну насправді, у вас є вибіркова статистика, яку ви знаєте, як рахувати. У вас є теоретичний розподіл, один та інший. Ну, з іншим тут ще є питання, тому зараз я вже, ми ще коректніше сформулюємо. І ви повинні встановити ваш вибірковий розподіл, до якого з цих двох теоретичних відноситься. І якщо він відноситься до цього, то ви вгадали значення ключа. А якщо до цього, то не вгадали. Ось і все. Але головний вивід. Це статистична задача, яка розв'язується, відомо, як вона розв'язується, відомо, як оцінювати похибки, відомо, як зробити ефективним цей розв'язок. Це все відомо. Тобто, якщо ви прийшли через крок 0, то далі все йде по накатаній стежці. Да? Ось. А з точки зору у вас як розробників криптопримітивів, якщо ви маєте ось таку схему, то ви повинні зробити шифр таким, щоб ця задача не розв'язувалася. Для жодної адекватної статистики R, яку ви можете знайти. Власне, чому я трачу на це 10 лекцій? Бо ми будемо розглядати, як доводити, що ця задача не є розв'язувана для тих чи інших статистик. Я все чую. Да? Так ось. Вся ця схема, вона тримається на двох, ну, називаємо це китами, щоб не називати костилями, бо це костилі, насправді. Так, щось треба витерти. Значить, я це витер, воно у вас занотовано. Скажіть мені, які ви бачите нюанси. Тому, як застосовувати таку схему. Ну, напружуємо мозок. Не так, як це Юра робить, якось іначе. Добре.
Піду на допомогу. У вас ваш блоковий шифр, він залежить від двох вхідних параметрів. Так, від ексату, від кату. Від ключів. Відповідно, його можна розглядати просто як сімейство параметризованих функцій. Параметром є ключ. Так? А x є вхідною змінною. X має якийсь розподіл, ми можемо цим маніпулювати. Зазвичай це також рівноімовірна величина. Ось. А ключ просто обирає, як вона буде перетворюватися. Яким самим відображенням. Ну, відповідно, із вибором ключа може змінюватись і статистика, і її поведінка. Для одного ключа вона буде мати один розподіл, для іншого ключа вона буде мати зовсім інший розподіл. І з чим звіряти, ми не знаємо. Ня? Тому... У нас є гіпотеза, так звана гіпотеза про еквівалентність ключів, яка каже нам, що розподіл статистики R теоретичний для суттєвої кількості ключів є однаковим. Ну просто, жирніше двокрапку. Я її обережно сформулюю. Да? По-перше, майже для всіх ключів. Тобто ми дозволяємо існувати певні, не дуже значні підмножені ключів, для яких цей розподіл буде суттєво відрізнятися. Так? І ми не кажемо, що розподіли співпадають, ми кажемо, що вони не суттєво відрізняються. Наскільки не суттєво, головне, щоб потрапити в межі статистичної похибки. Ось. І що ми маємо звідсіля? Нам не треба оцінювати цей розподіл для кожного значення k. Якщо ця гіпотеза вірна, то можна перейти до усередненого розподілу за всіма k. Індукований розподіл, повинні вже знати. У вас x має певний розподіл, да? Зазвичай рівноімовірний, так? Але якщо ви, скажімо, шифруєте текст на природних мовах, то там він суттєво не рівноімовірний, але ви знаєте який. Ваше шифрування індукує певний розподіл на іграках. Як функція від випадкової зміни, так? Так ось, для кожного фіксованого k це будуть різні розподіли. Але якщо вони майже співпадають на всіх ключах, то можна просто індукувати розподіл не тільки за х, але й за ключами, як усереднений розподіл. Ми будемо працювати саме з такими розподілами. Ось. Далі ми побачимо, що для відомих методів криптоаналізу оці усереднені розподіли, вони надають нам параметри розподілів при фіксованих ключах. Тобто можна там мати очікування до дисперсії, оцінювати саме з таких осереднених розподілів. Так, друге. От я його зараз випираю. Яка в нас була проблема? Так, ми насправді не знаємо, який розподіл ми одержимо, якщо ключ некоректно вгадано. Так? Але ми можемо згадати теорію Шеннона. Хто пам'ятає теорію Шеннона? На 5-му курсі. Добре. Що таке ентропія, пам'ятаєте? Трошки пам'ятаєте. Добре. А що більше, ентропія відкритих текстів чи ентропія шифр текстів?
цифра. Тексті факт чому? Тому що ми домішуємо нові ключі, так? Вносимо нове визначення, зв'язане з ключами у шифротексти. Тому, згідно з теорією Шанона, який б у вас не був шифр, навіть поганенький, але якщо у вас X така, тобто вхідне повідомлення та ключ, це дві незалежні змінні, то ентропія шифротексті повинна бути більша за ентропією відкритих текстів, так? І чим більше невизначеності ви вносите у ваш шифр, то тим більше буде ентропія Y-ків виростати, ну, майже до, що там, логарифм від n, а n просто, так, до n від, до максимуму. Так ось саме про це нам каже якось я і так красиво про рандомізацію значу. Англійською більш точно, але воно не перекладається так красиво. Значить, дуже проста гіпотеза. Чим більшу кількість раундів ми розглядаємо, тим більше розподіл довільної статистики R наближається до рівня ймовірного. Відповідно, якщо ви вгадали ключ, то ви розшифрували на один раунд, ви одержали там теоретичний розподіл, який ми очікуємо, так? Якщо ви не вгадали ключ, то ви зашифрували ще на додатковий раунд, на невідоме якомусь перетворення, ви одержали певну невідому статистику, але ми очікуємо, що ця статистика буде значно більше схожа на рівний ймовірний розподіл. Добре сказано. Ця статистика буде мати розподіл, який значно більше схожий на рівний ймовірний, аніж те, що ми повинні одержати при коректному значенні ключа. Тому насправді ми будемо формулювати пункт 3 нашої схеми як задачу розрізнення гіпотези. Розподілу оцього, який ми повинні одержати при коректному значенні ключа, від рівно ймовірного. А то просто від рівно ймовірного. Ще гірше стало. Ну, це саме ті два місця, де правовірні математики повинні хапатись за голову. Тобто, ну, тобто, тут ми постулюємо невідомо що, а тут ми постулюємо ще, як воно себе повинно поводити. Тобто, якщо тут добре, тут добре, то в нас все добре. Ну. Але, знов таки, не дивлячись на те, що воно виглядає як солома і палички, а там солома, а тут палички, так? Коли ми починаємо це застосовувати до реальних блокових шифрів, воно працює. Більш того, воно працює дуже добре. Тобто всі ці припущення, які ми маємо, ну, власне, ми їх два маємо, вони на практиці виконуються. Це не доведено формально, але воно працює. Ну, і, власне, всі пам'ятають, чим відрізняється прикладний математик від звичайного математика. Ну так, мабуть, Кравцов. Але ще до Кравцова це сказав. Математик робить те,
те, що можна, так, як треба, так? А приклади математик – те, що треба, так, як можна. Ну ось. Ням. Якщо вам це все зрозуміло, ну тоді, мабуть, робимо перерву. А потім перейдемо вже до конкретних реалізацій.